Двох людей вбили сьогодні росіяни у Нікополі на Дніпропетровщині. Про таке повідомляє обласна військова адміністрація. Росіяни вдарили по місту зранку. Як наслідок, спалахнули два житлові будинки. Загиблі – це чоловік 61-го року народження та жінка 58-го. Ще двоє людей дістали поранення. Ну, а про ситуацію на Дніпропетровщині розпитаємо Володимира Орлова, першого заступника начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Пане Володимире, вітаю вас. Вітаю. Якщо ми вже почали з Нікополя, тоді я запитаю спочатку, яка ситуація зараз в місті? Чи, не дай Бог, не зросла кількість поранених, чи, не дай Бог, вбитих? Ну, взагалі, що в місті відбувається зараз? В місті суцільний жах, тому що ворог з утра тероризує Нікопольщину артилерією, дронами, системами залпового вогню. Як ви сказали, вже двоє загиблих, вісім поранених, дві дитини в стані середньої тяжкості, 15 і 16 років, дві дівчини в лікарні. Тобто б'є по цивільних об'єктах, по критичній інфраструктурі, тобто лінії електропередач, газогони, будинки, багатоповерхові будинки, приватні будинки, магазини, дитячі садочки, лікарні. Тобто все підпадає під вогонь артилерії і скиди з дронів. А скажіть тепер таке, в нинішній ситуації не можна запитати, яка ситуація з електропостачанням на тепер в області, скільки людей залишаються без світла? Ситуація повністю контрольована, всі мешканці зі світлом, обмеження стосуються тільки промислових великих підприємств. Тобто наразі жодних проблем з електропостачанням немає. Ну, от, власне, ви правильно сказали, зараз були від учора запроваджені обмеження для підприємств, для бізнесу. І от, оскільки зараз Україна з цим зіштовхнулася, чи відомо, чи розуміють зараз в області, з якими збитками, які збитки зараз понесе регіон через відключення промислових підприємств, тобто яких збитків нам ворог завдає? Ну і друге, чи готова область до можливих, підкреслюю, можливих відключень побутових споживачів? Ну, давайте будемо казати відверто, ми пережили вже блекаути, тому промислові підприємства, вони розуміються на цю ситуацію, і повних відключень промислових підприємств наразі немає. Є певні обмеження, які дозволяють працювати цим підприємствам. Всі ми розуміємо, що Дніпропетровщина – це, ну, будемо казати відверто, індустріальне серце України, тобто жодних повних відключень наразі немає. Стосовно той ситуації з цивільним населенням, яке може бути відключеним у випадку блекаутів, у нас розгорнуті пункти незламності, вся критична інфраструктура заживлена альтернативними джерелами електроспоживання, тобто готові до будь-яких сценаріїв і подій. А чи готова область до сценаріїв? Про всяк випадок запитаю, за прогнозами зараз, найближчими ночами в регіоні можливі заморозки. Що робиться, чи вже зроблено для підготовки до такої надзвичайної ситуації в усіх сенсах? Ну, ще раз хочу наголосити, що травневі заморозки – це ж не січневі, та й не, це не лютий, не січень. Тобто впевнений, що комунальники і відповідні служби всі впораються. І, як я вже казав, ми готові до будь-яких сценаріїв і подій. Пане Володимире, Дніпропетровщина постійно піддається регулярно атакам ворожих безпілотників, ударам з боку ворога. І я про це вже вас питав. Тоді відповідь була одною, але тепер хочу послухати, чи є міграція з області, чи виїжджають люди? Ні, міграції жодної немає. Наприклад, навіть Нікопольщина, ми спілкувалися з очільником міста, і він сказав, що люди повертаються в Нікополь, незважаючи на те, що місто потерпає постійно від ворожих обстрілів. Тобто Дніпропетровщина, завдячуючи силам оборони нашим, на територію Дніпропетровщини не ступала нога ворога, тому ситуація контрольована, влада працює, системи сили безпеки і оборони також працюють, і люди почувають себе більш-менш безпечно. А ви згадали абсолютно справедливо, що Україна вже має досвід, ми вже пережили одну зиму, і Дніпропетровщина, в тому числі зиму блекаутів. Скажіть, будь ласка, ви точно знаєте, як ведеться підготовка до, знову таки, імовірного, до того, що може бути, блекаута влітку?
І наскільки це більш складно, наскільки це по-іншому? Чи є якісь особливі, не знаю, заходи, виходи, способи, яких потребують літні блекаути? Знову ж таки підкреслю, про всяк випадок іде підготовка. Дивіться, в першу чергу, пункти незламності працюють на випадок того, щоб люди могли, скажімо, отримати необхідну інформацію, підзарядити гаджети і, ну, підзарядитися, підключитися і отримати необхідну інформацію. Вся критична інфраструктура заживлена генераторами і альтернативними джерелами живлення. Також працюють ці лікарні. І з альтернативними джерелами не тільки електро, а й водопостачання, це по Нікопольському, по Криворізькому районам. Тобто впевнений, що буде все добре. Ну, абсолютно. Тримаємо кулаки за всю Україну і за Дніпропетровщину, зокрема. Пане Володимире, дякую вам за розмову і за вашу роботу. Це Володимир Орлов, перший заступник начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Дякую вам. Дякую.